Вітаємо тебе з Новим роком, Різдвом Христовим, бажаємо перемоги, бажаємо щастя, та побудови. Дякую. Все. Здоровище від наших друзів, від Європи, від наших. Вітаємо з Новим роком, Різдвом, це від наших комісських друзів, від Франком гімназії, місто Майця, п'ятому друзі. Вітаємо з Новим роком, Різдвом, друзі. Вітаємо, вітаємо тебе з святами новорічними, різдвяними. Ми зараз знаходимося тут на нашій сьогодній базі, це на нашій Донеччині. Дивись, всі подарунки, які зібрані школою, всі тут ялинки частково роздані, вдячні тобі, бажаємо перемоги для новорічні, бажаємо нової талої випуску, спілкування, все найкраще. Дякую тобі, що ти робиш, від мене зі сьогодні.